Тема демобілізації сьогодні не актуальна і її піднімати не варто, тому що ми знаємо, що спочатку цей законопроект відтягнули, сказали так десь місяців 8, а потім підуть до розгляду. Бачили ми всі резонансний такий скандал, можна так сказати, який розгорівся між пані Совсун, народною депутаткою, і пані Малер, екс-заступницею міністра оборони, після чого Генштаб, звісно, відхрестився від її слів, тому що вона не є офіційним спікером, але там ще й Мар'яна Безугла потім вийшла, яка сказала, що, друзі, ну не сподівайтесь, взагалі цього закону не повинно бути під час війни. Тоді чого чекати? І чи дійсно війни на часі? І виходить, що влада намагається якось це відтягнути, або, можливо, взагалі його не буде? Я думаю, що оце питання демобілізації під час війни, його свідомо підняли на щит якісь чи то політики опозиційні до чинної влади, чи люди, які просто взагалі не усвідомлюють, що вони мелять. Я, наприклад, особисто не бачу ніяких можливостей для проведення демобілізації під час війни. Ну, не бачу. Як питання, дійсно, люди шалено втомлені. Абсолютно. Як це питання треба, з моєї точки зору, вирішувати? Треба створювати такий кадровий резерв, який би дозволяв підрозділу, наприклад, перебувати на передовій 3 місяці на рік, а решту часу перебувати на відпочинку, на перепідготовці, на доукомплектуванні. Якщо дотримуватись хоча б такого графіку, то тоді в мене постає запитання. Коли Зеленський розповідав, що нам не потрібні 500 тисяч мобілізованих, на яких розрахунках він робив подібні заяви? Що стосується, є ще одна величезна проблема, про яку дуже не люблять казати в ЗМІ, але я ледь не щодня отримую від безпосередньо самих бійців і від членів їхніх родин дуже болісне звернення, і ну, таких звернень вже я перестав їх рахувати, відверто скажу. Мова йде про те, ганебне, просто мерзенне явище, коли бійців, які отримали поранення або отримали серйозні якісь захворювання, їх не демобілізовують, їх виводять за штат, і вони просто, вибачте, в якості таких дармоїдів якісь за там 1000 гривень на місяць вимушені сидіти в військових частинах, де їх не завжди хоча б годують. Ну, це просто мерзенне явище. Але це не справа демобілізації. Конкретним цим явищем має зайнятися правоохоронна система, правоохоронні органи, бо це мерзенне порушення всіх норм та статутів з боку воєнного керівництва. І це негайно треба виправляти, бо це один з тих проявів ганебного ставища з боку влади до військовослужбовців, які тиражуються і створюють взагалі негативну атмосферу навколо Збройних сил нашої країни. Це неприпустимо. Ну, ви також сказали, так, а на підставі чого заявив Зеленський, що не треба сьогодні 500 тисяч? Ну, там виходить як, що Сирський провів аудит і виявив людей, які сиділи без діла, виходить, десь в тилах. І зараз нібито на основі ось цього заявили, що тепер треба менше людей. Але наскільки це дійсно може бути правдоподібним, що настільки багато так сиділо людей в тілах? Це скільки? Ну, це 100 тисяч, 200? Як це розуміти? Як таке могло взагалі статися під час повномасштабного вторгнення? Ну, по-перше, я ніде від Сирського конкретних цифр не бачу. Була якась така доволі розмита заява, яка від якої на кілометр тхне просто політичним популізмом. Вибачте. Що стосується, мені колись задавали під час одного з ефірів запитання, о, там у нас повна країна військових, які вештаються, а не на передовій. Ну, по-перше, я вже сказав, що існує такий процес, як злагодження, підготовка особового складу, перш ніж вони потрапляють на передову. Потім, після деякого часу перебування на передовій, вони повертаються в місця постійної дислокації, відпочивають, ідуть відпустки. Так має бути. Відповідно, в цей час вони перебувають в тилу. Це перше. По-друге,
Шановні наші українці, а у вас з пам'яттю все добре? А ви забули про існування північного кордону, наприклад, з Білоруссю? Хто його буде охороняти? А ми вимушені там постійно тримати на поготові чималу кількість наших збройних сил. Бо, на жаль, вже маємо гіркий досвід, власне. Чи ви зараз знову будете волати, от моє синочки не трогайте, а от хай вони там з кордону, хай вони йдуть, а от моя сонечка, я для цього його народила. Вибачте за емоції, але коли торкається цього питання, мене завжди це заводить. Бо, повірте, моя дружина мого сина теж не народжувала для того, щоб він воював. Звісно, тут все цілком зрозуміло, і дуже часто бачимо багато таких, скажімо так, відмазок, так, на кшталт, хай підуть депутати, там ще хтось. Але ми бачимо також, до речі, деяких депутатів на фронті, звісно, всі не можуть піти, але є там депутати Київради, які часто і в нас в ефірах, зокрема. На жаль, є загиблі. На жаль, так, на жаль, і є загиблі, і не один, і не два. Це дійсно вже більше десятка там нараховано точно. Але чомусь, бачите, чомусь треба якась інша мотивація. Але яка мотивація? Сьогодні, от якщо говорити про те, як мають мотивувати тих, хто сьогодні вже втомився, і він вже більш ніж 2 роки воює, і тих, хто, наприклад, ще сумнівається і ховається, наприклад, так, і думає, чи йти йому, чи не йти, і як можна сьогодні ухилитись від цього. Це має бути однакова мотивація? Чи, можливо, це якісь різні підходи? Скільки це має бути грошей? Що це має бути? Різні. Це, по-перше, треба просто долучити фахівців до цього. Мій досвід спілкування з тими людьми, які в той чи інший спосіб ще й досі не потрапили до лав Збройних сил, він свідчить про те, що в переважній більшості, звісно, є різні аргументи, але в переважній більшості існує фундаментальна дві причини. Причина перша – це страх. Ну, це страх – це абсолютно природне явище для будь-якої живої істоти. І друга причина – це відверте просто небажання конкретної особи вилазити з зони комфорту. Що стосується останніх, то цих треба просто за вуха і копняками, вибачте, підсрачниками заганяти, штрафувати, саджати. Бо в той час, доки вони тусять по кабаках, інші українці сидять в окопах та в бліндажах під щоденними обстрілами, захищаючи можливість оцих перших сидіти в кабаках. А що стосується страху, ну тут мені здається, що треба з психологами радитись, які краще запроваджувати методики, як на таку аудиторію, які краще подавати меседжі для того, щоб змінювалась позиція. І я думаю, що ну, через подібні речі проходили практично будь-яке воююче суспільство. Ну, будь-яке. Ви що думаєте, що під час Другої світової війни, Великої вітчизняної війни, ніхто не боявся, всі йшли в атаку, не було ухилянтів. Так само все це було. Масштаби були різні, але все це було. Тому я особисто вважаю, що по категорії тих людей, які хочуть, але дійсно вони фізично бояться. І це ну, нормально, підкреслюю ще раз. Це не якесь там відхилення психологічне. Ні, це норма. Людина, ну їй властиво боятись. І тому, але я не маю сумніву, що певні методики в освіті давним-давно розроблені. Просто фахово треба цим займатися, а не от таким ганебним дешевим волюнтаризмом, як це відбувається в Верховній Раді. Ну і точно, от ще на завершення, точно те, що ви можете сказати, це що буде з людьми, з чоловіками, які залишаться на частині, яку, не дай Боже, окупують. І в тому числі, як? Буде в них вибір? І не тільки з чоловіками. От я, наприклад, у мене є колишня моя підлегла, у якої син, на жаль, загинув. Дуже світлий хлопчик був, я його знав, він закінчував школу, потім він закінчив Київський політехнічний інститут, виявив бажання захищати Україну, пішов офіцером. Він, наскільки мені відомо, першим
з моменту повномасштабного вторгнення він першим, ну, або одним з перших взяв полон російського майора. А через день він загинув. І от ця жінка, вона мені позавчора надіслала, десь в тіктоці вона знайшла розмова працівника тимчасової цієї ТЦК з мамою розшукуваного ухилянта. Ну і ця мама там, вона цього бідолашного ЦТКшника, вона там зробила купу непотреб. Але в мене от, до всіх подібних мам одне єдине запитання. А ви як збираєтесь по мірі просування Орди тікати всією родиною, чи тікати будуть тільки чоловіки? На якій відстані ви збираєтесь тікати? До там 50-10 кілометрів, чи як 5 кілометрів будете, ви почнете тікати? Куди ви збираєтесь тікати? В Київ, в Дніпро, в Житомир, на Львівщину, а може в Європу? Мамусечка, от подумайте над цим, що вас очікує, вас особисто, жінку, якщо ви залишитесь, бережучи своє сонечко. Раптом ви опинитесь в окупації. Дійсно, важлива тема, і важливо розуміти сьогодні кожному, так, що може чекати, що взагалі може бути.